граница Сумской и Черневской. А, ремонтуемый уряд Сумская область. Знаки поставили, блин, ці золотолі. Правильно? Конечно, по логике, да. Це хорошо, що тут ще просто грейдером пройшлися. Можна ж так же ж вилетіти, що. Лопнув Реутинці дорога. Ще ветки побрізали, вона ж така не була. Звіздец. Сумська область, вітаю вас. Ничего не поменялось. Прошло больше 10 лет. Граница, и сразу разница чувствуется. Сумская область. Витаю вас страшным напором. Ощущение, что грязи понамывали, блин, снизу асфальт старый. Хорошо, хоть бревен на дороге нет. Кого? Хорошо, хоть бревен нету на дороге. А, да вот, у меня такое ощущение, что поотрезали, пообрезали, но что-то столько наброшено, блин. Я тут когда-то ехал мотоциклом с Гулек, с Лупного, и поехал, дождь был, я ехал сначала с Оптова сюда, меня на поле как кретануло, на дугу как положило, и вот эта ямка, наверное, вот это, я думал, меня выбросит. Я всего лишь 60 ехал, там меньше кун.
спидометре всего лишь 30. Страшно ехать. Но главное, по технологии 70 поставили. 90 можно идти. О! Красота началась. Получается, вони вирізали переход, блін. Ні, ну я розумію, вони роблять, ну при 50 кілометрах навіть так і на це. Ну, звісно. Нічого не среагуєш. Воно непонятно, чи волна, чи, блін. Якщо б волна, ще повди, блін. Була така, що об'їхати невозможно. Сидись на села присоединились до Калевцев, об'єднану територіальну громаду. Тепер ще дорога у них районного значення йде в селі. За счет цього отремонтировалися, а не свої деньги тратить на них. Тут хороший був асфальт, а це оцього міста, де саме цього. Я як положили, так і не було. Так, я знаю. Я смотрю, ямка як була, так і є. Ну і що, і тут зняли хороший асфальт.
снял, и асфальт идеальный. И откуда ямки появились? Уже вопрос интересный. Будут ложить или... Да не, вы что, зачем они тогда старые? По-любому будут, я думаю. Потому что проложили аж до Андреевки, до Крылевца, они полностью дорогу делают. Дофига там деньги попало. Вот тут офигенный, тут можно было 80 идти. Спокойно. Да, то есть ровненько, я же велосипедом даже разгоняюсь было. А сейчас там за поворотом, даже раньше перед поворотом начинается старый советский асфальт. А тут, я не знаю, вони кусок якось положили. Воно тут як був переход дебільний, так і не стався. З одного асфальта на другий. Странно, чого вони там кусок зробили, тут не тронули. Якось мені інтересно. Там далі полатали. Типа фрезувальна машина приїхала, зняла все, а потім ви робите. Навігатор не підказує, по якій полосі. Ух ти. К сожалению, ні. Капець. Розділитель, так, такий? Ага. Ну, я же вся пройшла. Різає 7. Блін. Нічого їй не було. Тому що там вже ж камні, мабуть. Була ямки, так і осталися. Нічого не змінилося. Знизу я маю в виду, що, значить, плодючий ґрунт. 25 кілометрів. Почти велосипедом. Ну, я думав, що швидше буде. Полосу сделать, а тут было везде, тут именно цей участок.
вона починається із цього, в самому Крилевці, в Андріївці, навіть. Ну, тут теж участочок був триш. Тут же где-то аэродром, по-моему, да? Да, ось тут аэродром. Остатки від нього, ще вроді плити є. А ці катаються. Да, бабушка літала в Суми отсюда. У мене ще навіть є розписання з Конотопського аеропорту, Кролевець, Ан-2. Це зробили в тому году, тут зробили в цьому. Тут все, кончилось лафа. А-ля Кролевець. Ямки как были, так и есть. И опять старый кусок классный.